Я виконую найкоротшу свою пісню, яка, на мій погляд, є одночасно найзмістовнішою. Вона і інтернаціональна, і кулінарна, і туристична, і дитяча, і політична, і патріотична, і дуже трагічна, і разом з тим дуже-дуже оптимістична. Пісня називається «Слимачок». Мешкав у Китаї слимачок, повзав між зелених гілочок, та йому набридло серед віх, вирішив помандрувати світ. Гонорово виставивши роги, виповз він рішуче на дорогу, там його знайшов якийсь китаєць, намастив старанно на окраєць. Бідний слимачок у пельці щас, у Китаї це делікатес, а якби він жив в СРСР, міг би мандрувати до тепер.